Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні я вам хочу показати, як зробити макіяж швидко і легко. Без зволікань, давайте фарбуватися. Отож, я нанесу спочатку зволожуючий крем з SPF, це CeraVe, дуже класний. Якщо ви знаєте, не знаєте, але його потрібно наносити якби в довжину у 2 пальці, ось так. Тобто його має бути достатньо, щоб цей SPF, він якби справді захищав. Я вже зробила брови, тому давайте якось так обережненько навколо них. Дуже прикольний крем, тому що він от з такого білого дуже легко саме всмоктується, і цього білого абсолютно немає. Бачите? Нанесли зволожуючий крем. Не будемо сильно поспішати, щоб дати йому можливість смоктатись. Не забувайте також про шию. І залишки можна на руки нанести. Беремо тільки кремові продукти. Це от рум'яна, це бронзер, рум'яна, консилер, основа, тобто все, що має от таку саме кремову структуру. Я беру ось, це не тональна основа, це більше як флюїд, і трошки ось, його зовсім треба небагато, може це вже і багато, і наношу його на шкіру. Бачите, навіть забагато трохи взяла, залишилось щось, не можу, його треба якби ще менше, але мені завжди здається, що це занадто мало. Так, отож, ми нанесли тон, тобто ви можете наносити тональну основу, я наношу цей флюїд, все, що якби вам подобається, будь-який продукт, можете наносити. Далі, що ми будемо робити? Ми беремо. Спочатку я беру ось цю палетку, і тут виходить як? Оце для контурування, а це бронзер. Так як я не хочу робити дуже сильно важкий макіяж, я візьму тільки бронзер, беру так пальчиком і робимо крапочки. По тим лініям, де ми зазвичай робимо, ну, бронзер сухий. Рум'яна. І так само на нос. Є. Тепер я візьму консилер. Так, і в принципі всі крапочки, які потрібно. Далі я беру термальну воду. Це може бути або термальна вода, або якийсь спрей. І наносимо на лице. Ну, суть яка, треба зволожити, щоб воно краще блендувалося. Далі я беру блендуючу кісточку
І починаю зблендовувати в першу чергу там, де бронзи, рум'яна, а в останню чергу там, де консилер. Пам'ятаємо, що от при блендуванні блендуємо вверх. Без термальної води або спрея воно теж буде доволі добре блендуватися, але з нею легше просто. Так. І по факту у нас залишається тільки консилер. Я беру іншою стороною, маленькою кісточкою і зблендовую консилер. І, в принципі, це все. Тобто далі ви вже вирішуєте, ви можете робити там очі, щось там ще додавати, але от базовий от макіяж, він готовий. Чесно кажучи, коли я вперше побачила це, я не думала, що це так справді працює, але справді воно працює. Тобто все зблендовується, все рівненько і, в принципі, ну реально дуже швидко. Що ще можна додати? Я очі не хочу сьогодні робити, тому брови вже в нас готові. Ми їх навіть не зіпсували. Я візьму трохи от такої пудри, яка матує. Наберу на трикутничок, отак в руку спочатку, а потім нанесу в тих місцях, які можуть давати блиск, там, де не потрібно. Нанесу бальзам на губи спочатку. І хочу нанести зверху олівець. Я для себе зрозуміла, що насправді от олівець від Charlotte Tilbury Pillow Talk, він насправді взагалі заміняє і помаду, і олівець. Тільки різниця в тому, що помада може з'їдатись, а олівець типу не сильно. Я беру олівець Charlotte Tilbury. Так, дуже сильно губи зловарились. Так. Щоб олівець не їздив по бальзаму. І промальовую контур спочатку.
ось так мені подобається. Сьогодні в мене настрій на такий макіяж. Єдина порада, яку я можу зараз дати, це те, що коли ви наносите зволожуючий крем, дайте довше часу, щоб він всмоктався, і потім наносите основу. Тому що зараз я помічаю, що від того, що я не дала достатньо всмоктатися крему, трохи тональна основа, ну, оцей флюїд, він трохи якби не так добре ліг, як би хотілося. Коли ти його наносиш на зволожену шкіру, але вже крем всмоктався, тобто воно взагалі такий дуже крутий ефект, гладенький. Але в основному ось такий спосіб, як робити швидко і легко макіяж. Справді працює, справді швидко, справді легко. Якщо вам сподобалося, пробуйте теж. Надіюсь, це відео було для вас цікавим. Ще раз хочу нагадати про те, що підтримуйте мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте це відео, тому що кожна ваша підписка, коментар, вона допомагає вивести відео вище в YouTube, більше людей тоді зможе його побачити, і таким чином ви будете підтримувати не тільки мій канал, а ще й взагалі розвиток українського YouTube, щоб українського контенту ставало тільки більше. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. Бувайте!